Ну, нарешті, блін. Мені так стрьомно, всім привіт. Я реально ще не почав грати в цю гру, а мені вже стрьомно. Привіт-привіт, радий всіх бачити. Що, пацани, довго не будемо тягнути, тож будемо одразу грати. Так, я буду не один, я буду сьогодні з Гопніком та з Кирюхою. Спробуємо втрьох, тому що одному, мені здається, буде дуже стрьомно, а втрьох вже нормально. Будемо друг друга підбадьорювати. Ну і побачимо, що з цього вийде. Тож, всім приємного перегляду, ми починаємо. Алло? Да, доброго вечора. Доброго вечора. Ну, як гадаєте, мені здається, я саме буду з циклоп. Не бздив штани. Так, ну що, поїхали. Так, ну я не знаю, що, куди тут йти? Ми зайшли кудись, в лобі. Це якийсь? Ми в якомусь лобі, ось якийсь тип. Чи це бот, чи хто? Я босий. Сядьте на стіл армреслінг. А ну, де армреслінг, давай. Ось, десь він сюди. Класи в цю зону, типа. А я собі навіть цього персонажа не створював, тупо зайшов і все. Ти так. За дівку якусь граєш. Поїхали. Угу. Ні, ну реакція нормальна. Угу, є! А що ось тут, підожди? Може в терміналі так щось? Тут якась інфа була. В капсулу. Вибрати спитання. А, все, вибрати спитання. Програма 1. Вас запустили? Так, да, мене готово. Да, мене теж. А, ну ти типу як хост лобі, да? Все, кентик тут. То пошло время. Сидить. Ось, заходьте все. Куди, куди? В оці коробки. Коробки, єба. Зараз рати будемо, ти що, гониш? Та ні, ну мені... Уф. Алло, алло. Теж кіно показують? Ого. Бля, що за понос? Нам потрібно якось хуя вбити. А, ну все, ми всі його, да, бачимо? Так, так, так. На. Ну це було... Він теж на вас тільки що прийнув? Так. Скоро баба гола буде. Ну це ж гра. А що робити? Так, що? А що робити, як баба гола? Ми в поїзді. На якомусь метро, поїзді. Я думав, ми десь в шатлі в якомусь. Космічному. Ні, ну тут паски безпеки такі нормальні. Що, ми довго будемо їхати? Випустіть мене. Я хочу походити, перекурити. Комфорт плюс. Інтерсіті їдемо. Гопнік, що ти в потолок втикаєш? Що я в потолок втикаю? Я дивлюся на тебе. Так, а всі в потолок втикаю. О, приїхали. Все. Доброго вечора. Так, займаємо. Хто останній, той лох? Бейте стукача, поліцейський відділ. Ого, що за баба? Треба якісь пакети. Пакети якісь збирати. Що? Так, потрібно зібрати якісь пакети. Ой, тут міна. Де? Акуратно. Блять, пиздуй. Ай. Блін, ай, подобно. Якась дура пробігла. Ти що? А як хілка? Яка дура, що ти... Наступиш на міну, побачиш. А ну подожди, а ну йдіть за мною, я тут кудись пробігаю. У вас теж така хуйня? Блядь, знову ціня бігає. Да, якась дура, все. Ні, не особо. О, стій, що за Вася прийшов? О, ні, тікай, тікай, ти що гониш? О, єбать, так он за мною. Я зібрав, тут і хилка яка є. А, тихо, міни. А, ні, за мною гонять. А, ну цей не страшний з землі, що вилазить. А що з ним робить? Я не знаю, ну тут камінь якось, бля, я вже без сил. Я спрятався. Оль, я теж спрятався. Відро в якесь. Біля мене. Хеллоу! Бля, я думав, він мене не помітить. А ну, пацани, пизданіть його ззаді по голові. Мені ліки треба, де їх взяти? Так, а куди бігти? А йдіть за мною, все, якісь проходи. А мене теж спасибо. Бля, я вбити нікого не можу. А нам потрібно взагалі якісь пакети зібрати, і буде. О, ти там пройшов? А, чи там чисто сховатися можна? Ось, ось. Він за мною біжить. Та йди нахуй. Так пішли сюди, реально. Він сюди залізе чи ні? Да. Сука, пізда, блядь, пацани, розсипну нахуй. Я не можу бігти. Та вбили? Ну, зараз він не доб'є, мабуть. Ай, заєбісь, дякую. Тобто, головне, убігай від нього, йдем. Блядь, та йди нахуй, дура, поїзнув він мене ногу. Біжу. Опа, давай. За вами. Та я скрізь нього. Опа, забігайте. У мене закрили, ви що, гоніки? Блядь, Вася! Я в шкафчик, кавчик, я в шкафчик. Всі в шкафчиках сидять. Що происходить? Ми всі на децелах. І що зараз ти з'явився? Треба подойти. І на морозі одразу бігти, бо ми дочекалися на цю дуру. Що, вам просто надо... Блядь, він за мною. Тут акуратно, тут можуть бути ловушки. А, тут треба всі гравці. Заходьте, пацьки. Ми в одиночну гру не грали. У мене є антидоти. Ну антидоти, блін. А, от мички я знайшов. А де ви дивитесь? Інвентар є якийсь? Там три речі може поміститися. Заєбісь, блядь. І що? А, ось оця дура.
І куди нам? Ні-ні, нам ждать просто. Мікрофон як у мене. Воно тікає. О, йоба. Ну, нам треба, мабуть, щось інше, да, шукати? Ні-ні, це просто нас назад возвращають. Ну, нам, походу, назад і треба. Ну, да, мабуть, да, треба да, інший прохід шукати. О, сторожа, Макс, ти! А що, не можна їх трогати? Ні-ні-ні-ні-ні, вони їх привлікають, поняв, всіх дебілом. Ось он, антидот, кому потрібен. О, реально. А це що таке? О, я б граната. Це адреналін. Граната. О, ти, бля. Братанчик, підлікай, будь ласка. А що бутилка робить? Акуратно. О, ніхуя. І що робить? Як допомогти, блядь? На бутилку, сука. Треба далі сюди, мам. О, ми добра... Дожи, ти добрався до стукача? Полкаті стукача, що? Ого. Да, ти всім нам потрібно щодо потрібно? І куди його, блядь? О, ех, не зміти, бро. Ага. Забрал камень, блин? Да. Хай, мы звезды. А, все, свет. Ні! А я зараз в него кирпичом кину. Він за нами зараз будет бегать, чи ні? Не, он пошел нахуй отсюда. Пошел отсюда. Сто, а что тут? Подруга показывает, куда идти. А тут, может, что-то залутать можно? Не, залупа. Бачим, це вони тут займалися таким. Короче, вони проводять опыты над людьми, над промывкою мозгів. А не реже тут. Що це за залупа за що? Типу клон якийсь. Там дура якась. Бриття, що за навіщо бензин нам? А, може щось підпилити? А що, блядь, палити нам? Я спрятався. Я теж багажник ліг. А де ви? Ого. А я вас щось не бачу, пацани. Я включив генератор, чи що? Я включив щось. Бейбі, блядь. Блін, ні, ну воно не стрьомно, воно тупо, блядь, тут думати треба. Пацани, а ви що, чим займаєтесь? Я генератор вмикаю. А ми далеко один від одного? Я вас бачу, але не можу зрозуміти. Я взагалі не викупаю, за мною бігають. Да за мною теж, я, блядь, тільки никаюсь. Три генератори в підвалі і якісь плакати, блядь. Та йомаю, що ще нам робити? А, я тебе бачу. Тебе вбили. А все, ти не можеш возродитись? Я його підніму. Да, я можу тільки наблюдати. Ой, блін, взагалі нічого не понятно. Ой, я не розумію, гупню, де ти бігаєш? Як ти туди прийшов? Я жив. А, ось сюди, да? Так. Блядь, я цього залупу знайшов! Електрика! Електрик, сука. І ще одна батарея є. Короче, дві батарейки. Тут в мене тонуть, дві батарейки. Блядь, я мене побачив. Тікайте, тікайте. А, я живий? Чого я не можу? Бля, давай іншу місію, блядь, це піздец. Так, а ми не можемо іншу начати. Тікай, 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 тікай. Я зараз Кирюху підніму. Блін, я не можу підняти. Ну все, піздец. Короче, хай він стикає кров'ю, блядь. Давай щось це інше. Я так розумію, якщо буду грати в одиночну гру, це взагалі буде дуже складно для мене, блядь. Так, а ми не можемо начебто запустити друге. От дуже, задання. Дуже шкода, що не можна оцей, тупо цей, пограти одиночну гру, тільки в трьох пройти в цій місії. Кирюха, ти тут? Да, ну я лежу. А я вже все, я вмер. А, треба бензином було заправляти, Женя. Бля, чого ж ти не сказав? Так я сказав, що потрібен бензин. А як ці генератори? Вони якось помічені чи ні? А, тобі треба спіймати, коли на зеленому буде. Бля, Жека, ти що, не можеш попасти? І що? Я три генератора фіг включу, блядь. А ти це тільки один завів? Так. Да. Ого, що за хуйня прилетіла? Да, оцей гандон бігає. Та ні, ну вона не стрьомна. Вона, ну, не страшна реально гра, я так вже... Бля, ну Жека Тигр, видно, що вміє грати в ігри. А я можу оживляти друзей. Чи персон. Да. Мене не оживляй, мене краще Кирюху. Я понаблюдаю, бо, бля, мені складно грати. В Стімі вона 600 гривень коштує. А, так у мене є теж шприц. А так оживимо. Підкололися нормально. Знову ця Вася біжить. Бля, він знову мене пиздить, блядь. Бля, чому не можна в'їбало тут дати, блядь? Я в'їбав. Так ні, можна. Кирпичом потрібен, кирпичом. Підбирай кирпич і хуярю. Кирпич? А де кирпичі? Я кудись вломуюсь, блядь.
Мене дура забила. Знову. Бля, я, короче, тільки повзати можу, я ніхто не можу. Я знайшов другий генератор. Усе тут каністра, шипа. А ну подніми Кирюху, я а де Кирюха? За... заправлю. А ну стій, що це лежить? Це що, акум? Ще один генератор вмикнув. Красава. Короче, щоб ця хуйня не появлялася, ці, сука, монстри літаючі, блядь, потрібно пити оцю бутилку з цим, блядь. З ліками? Не з ліками, воно називалось по-другому, блядь. Угу, мене якась хуйня схватила. Бля, Макс, хватає этот, отмичка, бля, в мене ж були отмички. Ой, блядь! Блядь, що я роблю, нахуй? Потрібно знайти останній генератор. Я знайшов отмичку. Може бути, що я зараз відкрию этот. А ну, що тут за хуйня? Відкрию ящик, то там може бути... Блін, де ящик якийсь закритий замочком? О, все. Ой, я кирпич знайшов нарешті. Так, каністра є, то... Це мішки. Це визбало! Що ти там робиш, дура, блядь? Бебі, вона в'їбала ж! Я кирпич проїбав, нахуй. Що це в тебе в руці? О, ми знайдемо вже третій генератор, та... Давай. Щоб реально все було... О, я знайшов отмичку. О, бери. Що її від... Блядь, тут вся хуйлуша. Бля, ну я не розумію, де генератор. А, все, де якийсь генератор рум. Ага, все, о, нам потрібно топливо, Максон. Пішли, Максон. Єбати ці каністри, пиздиш. Ну, такий впевнений чисто. Так, блядь, як він мене заїбав. На, сука. Ти нахуй, блядь. Жека, до тебе пиздує цей тип. Та як він мене знайшов? Єбать. Єсть! Жеканчик. А що за плакати треба збирати? Що за плакати, я взагалі не був, бля. Бля. О, я плакат знайшов. А як він виглядав? Ну, не знаю, такий агі плакат якийсь, я щось ну, підійшов. На стінці був, да? Да. Залізай, Максо. Сука! Ну що там? О, пускай, пускай. А як, блядь? Я надіюся, що ми цього зараз стукача і башимо, і на самому все завершається, блядь. Тому так що, блядь, ще... це ж піздець. Воно, Макс. Ну все, йдемо до цього хуя. Да, нам писали, що треба його штовхати. Я... Ні, треба його... Да, туди, давай, тягни його. Блядь, ти гониш, а дійсно ключ. Телевізорі. Телевізорі? Телевізор. Ти десь бачив телевізор? Та тут телевізор може бути дохера. А, чу, іди сюди. Дивися, там тобі потрібно на... попадати на цю жовту. І зелена. Там час іде. Там на час іде, на краси тобі не потрібно. Тебе буде їбашити. Не спіши. Бля. О, все. Блядь, і що, тобі треба? Ну, ні, бери. Ну, я цю ніж візьму. Блядь, іде ця штука шукати телевізор, блядь. Підсказка в телевізорі. Де, блядь, телевізори? Там той прикол, що хуй його знає. А, тю! Що? Це ж була дверь з надписю «Кей», то ключ, блядь, усе підсказка. Де ти? Я, типу, вриюся в этом. Серйозно, блядь? А що телевізори, блядь? Ти знайшов? Так. Блядь, їбать, ти один в соло проходиш, блядь. Так, а зрозумію, тут було написано «Кей» всюди. Я думав, ну, воно тут закрите, блядь. Де ти? Ну, та біжу до тебе. Все, було написано «Кей». Я думав, тут закрито. Я заходжу, тут тип лежить, ібать, усе. «Кейт інсайд бар». У нього там воно було, блядь, внутрі, ібать. Ти ключ знайшов, чи що? Так. А, ну і все, ти РЦУ. А, тут ще три ключі потрібно знати. Все, у тебе слева ящик сидить. Не, Макс. У мене? Да, слева. Вот. А. Бля, я отмичку ключик проїбав. Ні, ну воно, типу, не складно. А, знайшов. Знайшов, перший знайшов. А що там, ну це ж кей? Кей було написано, чи що там? Ні, коротше, шукай трупаки з... С'їбнув по-мастерськи. Ну да, бався одразу, чик-чик-чик. Коротше, шукай трупаки, на яких, коротше, які, типу, розрізані, на них нарисовано щось таке синім на тілі. Все, іди сюди. Понял? Достатньо. Та, блядь! Все, ні, я шприц знайшов! Все, шприц є. А це що? О, пропавший ключ. Що це значить? О! Ні, це тебе треба три ключа найти, щоб його відкрити. На, а, да? Никайся, жеканчик. Та йди нахуй, блядь. На цей хуй вольний. Блядь! Короче, на характері йду, блядь, шукаю пацанів на. Я зі шприцом. Де ти, блядь? На вулиці, тут десь я вибіг. Осьо. Осьо, каже. О, я знайшов один ключ. Шукай десь в трупаку. З малюнком бубне тут. Неправильний труп.
Ой, бля. Блядь. Уф, уф. Він бачив, да, мене? Ну реально, я думав, не помітив. На скло не можна наступати. Да, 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 да. А як скло? Через нього що, треба стрибати чи що? Так, ну дивись обережно, на скло не наступати. Бля, краще мене ви так рятували. Я б краще подивився, як ви граєте, бо це піздець. Джека, ти де? Я не знаю, я приходжу в якусь зону, виходить який... Я приходжу в другу зону. Ключ з огнем. Ой, блядь, тут цей хуй максимум. Де? І тут ще один хуй. А ми можемо лівнути і заново почати, і давайте з нами Ярік буде, Ярік там шаре плюс-мінус. Ну, ми можемо, ну, блядь. Давай лівнемо з цього лобі, так ми вже будемо знати, куди бігти, блядь. Ось ну, давай, Базару. А як лівнути? Головне меню вийти. Ярік, давай. Ярік, свій дискорд напиши в чат. Так, що, пацани, давайте зараз на одному диханні пройдемо і заїб. Так, Ярік, ти можеш зараз під'єднатися? Да, секунду. Все, поїхали, пацани. Ого, це вже якісь другі хуй. Так, ну зараз потрібно проходити на уверенному, акуратно. В принципі, ми вже плюс-мінус розібралися. Головне не тупити. Все, ми зробили всі завдання. Красавці. Що, акуратно воно тут. На в'єбало! На, смокчі! Що ти? Нюхай бебру, ти шляпас. Так, що у нас тут? Бля, що це за діджейський пульт? Типа тип тут Ева. А ну, іди ключа дістань. А, ну давай. А, ну вже Кирилька відкриває. Розчиняє нам. Імеється ключик. Чиняйте двері. Двері відчиняють. А, ну я зрозумів, що тип з ключом знаходиться біля такої синьої хуйні, тобто. Ні, там ще є креста, блядь, піка. Красиво. Пошли його сразу заебашим, нахуй. Я назад бурну їм. Блядь. Усе то, Ася. За тобою піє голий двохметровий тип. Реноус. Где ты, сука? Пьяный Реноу за тобой бегает. Блять, как он попал? Я побег далее. Кросик, пацаны, давайте на звездку. Я бурну. Я відволікаю. Ой, блядь! Та нюхай жопу, блядь, на, нюхай вихлоп. Фух, блядь, ти що, на? Так, пацани, нам треба ключ з луною. Ярик, де ключ з луною знайти? А воно, типа, кожну гру, типа, воно по-разному розкидає трупаки? А, тут є зайка. Он к вам пошел, он к вам пошел. Єбать, тут тип башку нахуй варить. Єбать, компот нахуй. Фу, блядь, а, так він ще й мусор, єбань. Ди ще й з палки, та йди нахуй, блядь, ти, сука. Та фу, блядь. Коротше, з луною надо. З місяця. Місяць, да? Так, я бачив типа, у нього глаз був. Треба трупи, да, шукати? Ну оце і усе у нього глаз. Аааа, дура, сука! Яке ще? Аааа! Та йди нахуй! Я в доміку. Ще не всрався, ну, блядь, стрьомно. Ні, ну хоча, блядь, гра не дуже така стрьомна, як вона мені здавалося, стрьомна, да. Ну, коли граєш не один, якби один грав би, а так нормально, вже не стрьомно. О, я знайшов ключ останній. Ти знайшов з луною? Да. Зергут. Так, Максон, виходь звідти. Ну що, пацани, бос. Та, нашли ключ. Бос виходить. Ярік, що ти тут, блядь, тіпа? Ганяєш. Пацани, тікай. А, Ярік, тікай. Кидай його. Блядь, де заникаться? Бля, хоч би на міні не підірватися. А, тут клон Кватра, пацани. Оцей, що з ХП, це не Кватра, це клон. Обережно, Ярік, це клон.